Вітаю, шановні глядачі. Ізраїльський музей діаспори – один з символів того, що маленька держава на Близькому Сході стала новим домом для багатьох людей, розсіяних по всьому світу. Що держава Ізраїль надала кожному єврею можливість мати своє громадянство, отримати нову долю і нові шанси на побудову власної країни. Однак ця розмова, вона не про Ізраїль і не про євреїв. Вона про українців. Адже після Майдану створилися унікальні умови для того, щоб і Україна стала новим домом для всіх тих, хто сьогодні не мешкає в ній, однак пам'ятає про свою батьківщину і хотів би на неї повернутися. Мова йде не тільки про етнічних українців, мова йде про всіх, хто має корені на українських землях і бажає приєднатися до великої справи побудови української держави. І для цих людей нова демократична європейська Україна мала б створити такі ж умови, як Ізраїль для євреїв, чи хоча б та ж Польща для поляків. Треба пам'ятати, що і українська діаспора у багатьох країнах світу, згадаємо про ту ж Канаду чи Сполучені Штати, має реальні успіхи у державному будівництві, у створенні нових світів. Українці у світі довели, що здатні на серйозні зміни і перетворення. І цей їхній досвід може датися в знаки на новій Україні і у справі змін, які потребують сьогодні всі українські державні і господарчі інституції. А почати треба з тих людей, які сьогодні знаходяться на окупованих землях в Криму і на території так званих народних республік. Цих людей, тих, хто не бажає жити під владою окупантів, а бажає прилучитися до нас у справі побудови України, також потрібно заохочувати, створювати їм всі умови для переїзду і для вільного життя. Це найперший наш обов'язок. Хай щастить!